Ну що ж, настав час вітати у нашій студії першу гостю, яка встала дуже рано. Да. І вже принесла з собою такий от килимочок, на якому можна робити вправи. Сьогодні у нашій студії Олена Олефіренко, фітнес-тренерка. Так? І сьогодні ви покажете нам вправи, з якими можуть навіть познайомитись наші глядачі. Зробити разом? Обов'язково познайомиться. Олена Олефіренко, доброго ранку. Так, ну що, килимок ми бачимо. Я не знаю, наскільки можна чіпати його. Давайте трошки поговоримо. Да? Почнемо з такого питання. Сніг вже остаточно зійшов, все. Ми розуміємо, що весна. А це означає, що настає пора приводити себе у форму. І як зробити це найшвидше? Ось, напевно, всіх це цікаве. Да? Тому що взимку ми під пальто, під своїми хутряними виробами могли заховати усі форми, які нам заважали, а тепер хочеться бути стрункими і щоб видно було всім нашу красу, так? Що, як зробити так, щоб ці форми надовго не затягувати, швиденько, щоб можна було швидко все це зробити? Да. Да, на самом деле все сейчас ажиотаж по всех спортклубах, да, весна наступает, надо снимать нам все шубы и показывать наше красивое тело. Угу. И все очень делают такую большую ошибку, начинают все сразу, начинают диета, да, начинают бегать по 10 километров, начинают делать зарядку, начинают в фитнес-центрах проводить 6 часов там, в день. Да? Подряд, ага. А будем падают, уже встать не может. Да, это все, конечно, немножко такая большая ошибка. Надо заниматься круглый год, надо заниматься каждый день, хотя бы 20 минут в день. И надо начинать не все сразу, да, а с чего-то начинать, с какого-то маленького шажка, который приведет к тебе, тебя к красивому, идеальному и, самое главное, здоровому телу. Вот сколько треба хвилин в день для того, щоб зробити своє тіло, наблизити до тих ідеальних форм, про які всі ми мріємо? Буквально вот смотрела, я просматриваю всю нужную информацию, значит, 30 минут в день дает колоссальные результаты, чтобы выглядеть красиво и здорово. Олена, ви якусь дієту, так? У вас є дієта взагалі? Приймаєте якісь особливі страви, можливо? Дія, 30 хвилин, я ще всього за день. Але щодня, да, Лен? Щодня 6 раз в неділю. Тобто один день ми відпочиваємо. Один день 30 хвилин можна нічого не робити. Да? Ну, да. Ось руханку я маю. Да, да. Ну, це все має бути в першу чергу в удовольстві. Да? Ми повинні займатися не в напряженні. Вот, нам треба полчаса сьогодні позаниматися. Пройдитесь пешком полчаса, так, не знаю, позанимайтесь утренней гимнастикой полчаса. Можно, сколько у нас всего разнообразное, просто активно проведите полчаса в день, и вы увидите результаты уже через месяц, да? Так. З приводу ж дієти, так, все ж не дочекався вашої відповіді. Треба щось особливо їсти, чи можливо відмовитись від чогось, тому що все ж в комплексі повинно працювати. Ну, самое главное по опыту на себе, когда ты кушаешь, ты смотри, что ты кушаешь. Вот ты ешь и думаешь, что я принимаю? Я принимаю какой-то витамин, я принимаю какие-то минералы с едой этой, я принимаю что-то здоровое для своего организма. Самое главное – это правильное питание. Да? Все фастфуды, все наши химические, такие, которые сейчас производство производит, всякие наши кетчупы и так далее, ну, все вредные продукты, пельмени. Понятно, что это всего нельзя кушать, да, надо правильно питаться, надо правильно организовать свое питание, чтобы потом увидеть результат. Чтобы потом выйти на шашлыки и наесться нормально. Кстати, шашлыки можно сделать из куриной грудки, и будет очень вкусно, или даже с говядины, ну, то есть шашлыки тоже можно кушать, но какие шашлыки, да, шашлыки – это мясо, это белок, это можно кушать. Ага, можно. Ну, снова ж таки, булки прочь,
Ну, и конечно же, да. Самая, идет, да? Да, самая большая у нас проблема – это наши булки, это наши углеводы, да, которые мы едим, сахар и запиваем сахаром, да, и запиваем мы соком, и запиваем мы сладким чаем. Это, конечно, делать, ну, хотя бы до 3 часов дня, и все. А дальше... потом еще 30 хвилин. Да. Треба ж скидати все, що наїли. Эту булку 30 хвилин. Да, скидати. Якщо ви новачок і ще ніколи не займалися ніякими видами фізичних навантажень, з чого рекомендуєте починати? Я завжди рекомендую починати з того, що тобі подобається. Нравиться тобі танці? Іди танцюй. Нравиться тобі ходьба? Ходи. Іди, ходи. Да. Нравиться тобі велосипед? Нравится тебе тренажерный зал, иди в тренажерный зал. Плавать, плавать, делать то, что, ну, делать это в удовольствие. И тогда ты никогда этого уже не бросишь, да, это физическую свою активность, и будешь заниматься в удовольствие. Так, а особо вам что подобается? Мне нравится очень много всего, я на одном не останавливаюсь. Сейчас я как-то тренажерный зал мне очень полюбився, и я бегаю. Угу. Тобто біг ви полюбляєте. Так, да, я дуже люблю. Скільки встаєте ви? Да, я я встаю, як і сьогодні, в 5 утра і займаюся бігом. Да, бігаю я по вулиці, це мені доставляє дуже огромне удовольствие. Ну, на жаль, дуже багато місця в нашій студії, щоб бігати, немає, але є килимок, на якому можна показати вправи, які допоможуть нашим телеглядачам сьогодні прокинутися. Що це будуть за вправи, з якого виду, я не знаю, фітнесу, як це називається? Да, от ми заговорили, з чого почати. Давайте ми почнемо просто з утренньої гімнастики, яка дасть нам сили, енергії на цілий день. Просто для всіх, щоб всі змогли це зробити. Саме такі, я би сказала, звичайні упражнення, які дадуть заряд енергії на весь день. А давайте обмовимося, Юлечка, можна? Тому що це дуже важливо. Півгодини в нас немає. Да? Тобто всі півгодини, як ми рекомендували, показувати ми не можемо. Ось той комплекс, який ви зараз покажете, скільки разів потрібно повторювати? Значит, если это утренняя гимнастика, достаточно одного раза 15-20 раз, да? Если это уже идет тренировка, то понятно, что мы уже там идем на подходы. То есть это 3-4... 3 подходы, да, по 15 разів, так, або по 20. Да. Вмовляєш? Да. Да. І якраз все буде добре. Я вже жалкую, що не можу з вами зробити ці вправи. Але ну що? Будемо Юля. Починати, так? Будь ласка, можна, так? Бач, так. Не в формі я сьогодні. Ну що, почнемо ми з самого початку. Значить, становимося, ноги у нас на ширині таза, руки вдоль туловища. І робимо вдох, руки вверх, носом вдох. Видох, вниз. Вдох. Видох. Ще вдох. И выдох. Вращаем плечами, максимальная амплитуда. Назад. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. И вперед. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Хорошо, тянемся мы вперед. Раз, так. Два, в сторону. Раз, два, в другую. Раз, два, еще, потянулись вперед. Раз, два, еще в сторону. Раз, два, и еще в сторону. Раз и два. Хорошо. Теперь мы сделаем такое упражнение, называется приседы в разножку, да? Так. То есть такой присед у нас идет. Нагружаем мы мышцы ног. Раз. Лена, а вы можете параллельно еще размовляти? Конечно. Попробую. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Следим за коленом, чтобы оно у нас не заводилось вперед. И следим за ягодичной мышцей. Мы ее чувствуем, мы ее
напрягаємо. Тобто це безпосередня вправа, яка буде тренувати мишці ног, да, ягодичні і біцепські. Да. І друга також нога. Але це не складні вправи, так? Можна робити будь-кому. Я думаю, ні. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Але три, якщо три підходи, чотири, то буде складно. І раз. Ні, я думаю, два, да, три. Долучитися б до зарядки, але... Достаточно. Ділаємо вдох. Ділаємо видох. Угу. І ще вдох. И выдох. Хорошо. Следующее у нас упражнение лежа на коврике. Ага. Мы будем отжиматься, да? А можно отжиматься можно от колен. То есть... На колінках, да? Да. Так, чтобы было трошки легче. Что ты почувствуешь? Исходное положение у нас должно быть правильным. Правильное это какое? Главное, чтобы спина ровно была. Точно. Спина прямая, живот подтянут, не проваливаться, да? Подтянут. Плечи у нас, кисть на уровне плечей. Так. И делаем на вдох вниз, на выдох вверх. Вдох, выдох. Дуже часто кажуть, щоб сильно лікті в боки не розходилися. Це правда? Ну, є, значить, всякі постановки. Якщо ми уже робимо, ми більше працюємо з трицепсом, да? Задньою частю руки. Якщо ми робимо шире, то ми працюємо вже більше на грудні мишці і на дельтовидні. Це ж треба знати, що, де ми можемо накачати. Для того ми показуємо. Так, да? Щоб ми розуміли, так, деякі м'язи у нас працюють. Щоб можна було потім після, скільки, місяць? Місяць-два. Два місяці ще. До речі, у мене до Олени є таке питання, якщо часом ми неправильно щось зробили, що тоді буде? Якщо ми неправильно робимо, то, звісно ж, ми можемо... Зашкодити ж можемо собі. Звісно, травмувати. И всегда надо выполнять упражнения правильно. Если это сами мы как бы не знаем, то надо обращаться, конечно же, к специалисту, который вас научит. Фахівець направить. Ну, зараз, так. Да, да. Вы це и робите. Да. Так, следующее у нас упражнение на мышцы живота. Да? Це те, що треба зараз нам підтягувати всім. Прес. Ага. Якщо ми хочемо, звичайно ж, навесні. А давайте подивимося, да, уважно. Там мікрофон, да. Так, щоб це робилося, знову ж таки, правильно. І для того ми і робимо сьогодні руханку з тренером, який прям персонально показує нам вправи і говорить, як це правильно робити. Отже, саме головне тут в качанні, да, в напряженні мишці преса, щоб у нас максимально напрягались мишці преса, ми повинні на видох скручивание делать и втягивать живот. Когда мы максимально втягиваем живот на выдох, мы включаем не только прямые мышцы живота, но и поперечные. И так мы максимально прорабатываем все мышцы живота. Ага. То есть делаем мы 20 раз, да, на выдох в медленном темпе. Запомнили 20 раз. 20 разів ми ж тут не будемо показувати, так? Я думаю. Ну, 20 разів. Але треба вдома, треба, щоб глядачі обов'язково 20 разів зробили, інакше не буде ефекту. Взагалі. Але щодня, знову ж таки, взяти собі за правило робити руханку щодня. Лише неділю можна відпочивати, але кожен день виконання руханки, як сказала наша гостя Олена, допомагає вже себе привести в форму буквально за місяць. Кажуть, що за 3 тижні вже буде видно перший результат, і через місяць ви вже зможете нормально себе почувати. Тобто не буде такої крепатури, не буде болі у м'язах, будете нормально себе почувати. Але ж треба входити в форму поступово, не за один раз. Так. Значить, закінчили ми це упражнення, робимо вдох-видох, розтягуємося і видох. А розтяжку краще робити на полу, так? Розтяжку можна робити і стоя, і на полу, ну, тобто, по-разному. Де залишилося, там і робимо, правда? Да, да. І пару упражнень ми ще зробимо на розтяжку. Значить, робимо вдох, розтягуємося максимально вперед, тягнемося к носочкам, видох. Розтягуємо мишці спини,
Розтягуємо свій позвоночник. Ти так вмієш? Ну, я так вмію. Дістати до носочків треба. Я хочу сказати, що коли ти дивишся, як людина виконує вправи, то хочеться і собі, да, зараз на кого? Дуже хочеться. Ти просто собі не уявляєш, як мені хочеться зробити зарядку. Зарядку, да. Видали собі. І потягнемо мишки шиї. Садимося, як удобно, і розтягуємо мишці шиї. Тянемо вперед, видах. Да, я думаю, так. Треба нам теж хоча б щось зробити, хоча б якісь вправи. Вправо, правою рукою тянемо, видах. Треба розім'ятися. Трошки. Вліво, лівою рукою, видах. Хорошо. Добре, добре. Дивіться, вдох. І похлопали самі себе. Дякуємо вам, дякуємо за те, що зранку відвідали нас, за те, що показали вправи, за те, що дозволили і нам трошки порозтягувати шию. Нагадаю, що у нас в гостях була фітнес-тренерка Олена Олефіренко. Правильно? Так. Я маю надію, що наш приклад і приклад Олени показав, що треба все ж таки братися за роботу і кожен день 30 хвилин ось таку невелику, нескладну руханку, але ви будете бачити результат.